На центральних вулицях Києва сьогодні обмежили рух транспорту. До таких дій вдалися у зв'язку із урочистими заходами до Дня визволення Києва. Ще півгодини буде заборонений рух по Хрещатику від Європейської до Бесарабської площі. Із опівдня і до 10-ї вечора не можна буде проїхати Хрещатиком від Інститутської до Богдана Хмельницького вулиць. Раніше рух перекривали від Арсенальної до Площі Слави. Саме там президент Віктор Янукович та голова КМДА разом із ветеранами покладали квіти до могили невідомого солдата. Державтоінспекція просить водіїв звертати увагу на тимчасові обмежувальні знаки.